Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гостя нашей студии. Богдан Буткевич, журналист. Витаю. Добрый день. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Президент Украины Владимир Зеленский запустил новый флешмоб. Давайте смотреть, какой именно. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах «все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків, з відповіді «ні», коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. А вот в Совете общественного контроля при НАБУ отмечают, что такая реклама может перегрузить линии связи ведомства. Почему? Давайте послушаем. Через хибну інформацію про повноваження бюро гаряча лінія НАБУ буде перевантажена дзвінками щодо порушень, які не є підслідними органу. Такі дії очільника держави можуть призвести до дестабілізації роботи бюро та викликати шквал негативу населення у зв'язку з тим, що більшість громадян не є спеціалістами у Кримінальному процесуальному кодексі України і цілком довіряють словам президента. А отже, громадяни вимагатимуть від органу розслідування справ, які йому не підслідні. Ну вот, как вам такая инициатива президента Владимира Зеленского перезагрузить горячую линию Национального антикоррупционного бюро? Действительно ли это может навредить НАБУ? Ну, просто пан Зеленський, я ж кажу, любо-дорого послухати, що він говорить, але тільки є проблемка, видно, що людина взагалі не відстрілює, взагалі, як працює державний апарат управління. Тобто, найголовніше питання не в тому, там, що хтось кого перегрузить. Питання в тому, що якщо раптом і пан Зеленський забув, дуже багато хто забув, Національне антикорупційне бюро займається тільки корупційними діяннями топ-чиновників. Розумієте? Тобто, якщо ви, наприклад, ви хочете повідомити, що вам сказали, що в ЖЕКу треба заплатити більше, це не справа НАБУ. Можете туди телефонувати, але це не їх підслідність абсолютно. То це найбільша проблема. Тобто пан Зеленський говорить щось робити, і при цьому чесно пропонує річ абсолютно не те, що нелегітимно, не виконувану, просто в теорії. НАБУ не може займатися цими речами. Воно займається там міністрами, наприклад, воно займається там, не знаю, там депутатом облради може займатися, але воно не займається, наприклад, податковими районними. Наприклад, тут найпростіший варіант. Тут прийшли податковим, кажуть, на, заплати хабар. Все, це не НАБУ. Розумієте, в чому історія? Це справа. Ну, можете представить, какое количество людей начнет звонить на горячую линию? Не будуть дзвонити, не будуть дзвонити? По-перше, не будуть дзвонити, тому що навряд чи у нас люди так швидко почнуть це робити. На жаль, проблема в тому, що є питання в тому, що справді всі люди звикли жити так, і ніхто його так швидко змінювати не буде, але є ще один важливий момент у всій цій історії. До речі, там от у цьому зверненні Рада громадського контролю дуже правильно запропонувала, що якщо ви, пане президенте, хочете такий телефон зробити, так зробіть спільний для декількох служб. Наприклад, там гаряча лінія по корупційним цим. І це не буде якийсь конкретний орган, там просто буде сидіти дівчинка на телефоні, на комутаторі, і буде казати, так, це в СБУ, це в податкову, це туди, це туди. А так це, розумієте, знову фірмовий стиль пана Зеленського. Вийти, сказати круті, красиві слова, які абсолютно нереалізуємі і ще й при цьому суперечать законодавству України. До речі, я вам скажу, що там же ще одна була дуже цікава штука, яка мені дуже не сподобалася. В цьому зверненні в кінці пан президент сказав, ну от ми ж там маємо створювати з вами одну країну, там красиву нову. І він каже, от я починаю з себе і підписую закон про імпічмент. І це той самий закон, який фактично був прийнятий минулого тижня Верховною Радою, який, по суті, взагалі унеможливий сам імпічмент, причому він настільки маразматично виписаний, що я думаю, що відправити самого себе відставку не зможе навіть сам Зеленський. Імплементацію ви маєте в виду законопроекту? Не просто імплементацію. Там, насправді, він так виписаний. Мало того, що там треба тепер більше голосів, ніж раніше. Раніше треба було, наприклад, просто 300 голосів. Тепер 338. Тобто 3/4 парламенту мають за це проголосувати. Там 5
5 виписано таких кроків, яких раніше не було, які абсолютно нереально виконати. І на будь-якому кроці його можна відмінити рішенням простого суду, клерка і так далі. Коротше, ну ми ж зараз не про це. Тобто це теж маніпуляція. Тобто людина каже, от смотрите, який я чесний президент. І я підписую закон. Типу по цьому закону цього чувака можна звільнити. Ну, тем временем, кстати, Верховная Рада Украины начинает делить деньги, и премьер-министр Алексей Гончарук уже сообщил, на какой стадии сейчас, собственно, работа над бюджетом страны. Давайте его послушаем. Він заснований на показниках, які були розраховані ще весною. І не враховує переважно більшість тих реформ, які ми плануємо зробити. Чому? Бо парламент їх ще не прийняв і вони ще не опубліковані, не вступили в силу. До 2 листопада ми повинні його доопрацювати до другого читання. І між цим періодом, між 15 вереснем і 2 листопада, всі необхідні зміни будуть нами туди внесені. Ну, а какие основные суммы, собственно, расходов бюджета на 2020 год? Давайте посмотрим. Видатки на національну безпеку і оборону в проєкті бюджету складають близько 246 мільярдів гривень, на майже 34 мільярди більше, ніж у 2019-му. Видатки на освіту збільшено на 7 мільярдів 700 мільйонів, до понад 136 мільярдів гривень. На охорону здоров'я мають спрямувати 108 мільярдів гривень, тобто майже на 10 мільярдів більше, ніж 2019-го. Видатки на розвиток дорожньої інфраструктури майже 74,5 мільярдів гривень. Це майже на 20 мільярдів більше, ніж цього року. Ну, первый вопрос, как вам такая последовательность выделения государственных денег на эти ведомства? И как вы думаете, насколько реалистичен к исполнению законопроект бюджета на 2020 год? Ну, дивіться, я не економіст, я не буду коментувати речі, в яких я погано розбираюсь, безумовно, Да. тобто тут важко. Я просто можу про загальну логіку, яку мені більш розумні люди пояснювали, що відбувається з цим бюджетом. Найважливіше, що глядачі мають розуміти. По факту, це той самий бюджет Гройсмана, який готувала та сама людина. Да, об этом міністр говорили фінансів, много, да. Абсолютно. Ну, і за великим рахунком, ці цифри, які там написані, треба розуміти, що дуже багато з тих речей покладаються на дві статті: на приватизацію і на запуск ринку землі. І я думаю, що дуже багато з тих речей, де стоїть плюсик дописаний, наскільки я розумію, до тих грав бюджету, якщо брати те, що було з самого початку, то я думаю, що все це буде фінансуватися якраз таки за результатами 4-го кварталу, коли запуститься ринок землі, коли буде приватизація. По факту, наскільки я розумію, це буде той самий бюджет абсолютно. І, до речі, от важливий момент, який варто розуміти, якщо я не помиляюсь, пан Гончарук у нас там заявляв, коли виступав в Верховній Раді, коли щойно призначили, що вони обіцяють там, наскільки, не 40% зростання економіки за 5 років. Я щось трохи не бачу в цьому бюджеті цих цифр. Ні, воно може і добре, що немає цього прожектерства, чи як пан президент у нас сказав, давайте ви будете в НАБУ всі дзвонити. Добре, це вже радує. Але просто 3% зростання, чи скільки там вони закладають, це не 40, м'яко кажучи. Тому, ні, я не знаю, я ж повторюся, я не економіст, я не можу тут говорити. Тут треба, щоб сиділи фахові люди там з ручкою рахували, от дивіться то. Я цього не можу зробити. Але наскільки мені видається, питання саме в цьому. І це дуже небезпечно, тому що, повторюсь, ринок землі, який він буде, чи ніхто не знає, чи він буде заполучений, не буде, що там хто збирається приватизувати, це теж дуже велике питання. Тому скидається на те, що це буде той самий бюджет, і ніяких там не буде нових особливих новацій. І це стандартний український бюджет, з усіма його плюсами і мінусами. Ну, кстати, премьер-министр Украины не отошел от тренда роликов, и он запустил свой видеоблог. Давайте посмотрим на это. Зберігайте оптимізм і не перемикайтесь. Щиро ваш прем'єр-міністр. Чашка премьера. Вы будете смотреть видеоблог? Ну, дивіться, я насправді дуже не радий цьому тренду, поясню чому. Тому що це якраз удар по нас з вами, в першу чергу, ці історії з відеоблогом. Поясню чому. Чого? Поясню, дивіться, нова команда багато разів вже артикулює, що ми з вами не потрібні. Як журналісти не потрібні, ви розумієте, да, про що я маю кажу? І, типу, для чого потрібні ці дурачки, коли можна сісти, записати на телефончик якийсь відосик, і всі будуть: «О, Боже, це ж він прямо мені сказав, ура!» Ну, тільки я на Ну, разве это не позитивный Ні, це посыл? не позитивно. Ближе Абсолютно. к народу? Ні, це не позитивний посил. Поясню чому. Тому що треба розуміти різницю між інстаграмчиком і між прем'єр-міністром. Розумієте, прем'єр-міністр має відповідати на дуже чіткі, незручні
дуже часто відповідання. Понад те, давайте ще трошечки відмотаємо назад. І згадаємо, як минулого тижня пан Гончарук одним необережним словом в інтерв'ю з дуже впливовою газетою Financial Times, яка насправді супер, я би сказав, є впливовою в сфері бізнесу, в сфері, її читають всі. І виходить прем'єр-міністр, наш чудовий, молодий, такий оригінальний, в теніски, і заявляє: ребята, а ви знаєте, що ми тут ведемо взагалі-то перемовини з Коломойським з приводу того, щоб знайти мірову по Приватбанку. І одразу українські євробонди. Тому що всі думають, тобто Коломойському таки повернуть Приватбанк? І ви розумієте, якби він спілкувався такими відосиками, йому ніхто таке питання б не задав, розумієте? І тому вони зрозуміли, як вони облажались, і подумали: нафіга ці проблеми? Можна ж як президент, який замість прес-конференції знімає ролик чергового «Слуги народу» і замість інтерв'ю записує маленький фільм з актором. Вони подумали: правильно, а чого того трендіть зайво? Будемо відосики записувати, запилювати, всім буде подобатися, огонь. А то ці дурачки прийдуть, щось на те ще спитають, потім щось пояснювати. Нафіг тих журналістів, вони ж всі журнашлюхи продажні, на що з ними спілкуватися? Давайте будемо чашку прем'єра піліть, там, кувшинчик міністра, там, що завгодно. Ничего позитивного в цьому не бачу, вибачте, ничего. Ну, давайте к более серьезным темам тогда с вами перейдем. На 42-й сессии Организации Объединенных Наций по правам человека осудили нарушение прав человека в оккупированном Крыму. И давайте послушаем, что, собственно, говорится в постоянном представительстве Украины в ООН. Російська Федерація повинна захищати права людини в Криму, дотримуватись своїх зобов'язань в якості держави, що окуповує відповідно до міжнародного гуманітарного права, та надавати повний і безперешкодний доступ до Криму для міжнародних і регіональних механізмів моніторингу. Ми закликаємо Російську Федерацію дотримуватись своїх зобов'язань за міжнародним правом. Это не первое заявление Организации Объединенных Наций, и я думаю, что далеко не последнее, но что это дает? Нічого. Я не хочу зараз бути песимістичним, але, на жаль, я думаю, всі більш-менш тверезомислячі люди прекрасно розуміють, що ця організація знаходиться в глибокій кризі. І ефективність її функціонування, в принципі, зараз знаходиться під великим питанням, тому що є найвищий орган цієї організації під назвою Радбез ООН, де кожен її член має право вето. Відповідно, друзі, який може бути взагалі ефективна діяльність органу, де країна-агресор, яким є Російська Федерація, має право вето на будь-що. Тобто, ви розумієте, що, звичайно, це хороша заява чергова, звичайно, про все хороше, про всього плохого, ля-ля-ля. Результат нуль, на жаль. Це дуже прикро. Особливо, я думаю, для тих людей, які зараз в Криму сидять і нас дивляться. Друзі, на жаль, це реальність. Просто треба собі віддавати звіт, що, на жаль, багато казали: там через пару років все вирішиться, все буде добре. Ні, не буде. Це довга дуже, на жаль, історія. Як показує історія, Російська імперія віддає свої території тільки коли в ній починається хаос. На всякі там рішення Радбезів ООН їм покласти з прибором. Як це не прикро? Еще одна не очень позитивная история, я бы даже сказала негативная. На вопрос представителю фракции «Слуги народа» в ток-шоу «Мост», которое у нас прошло в субботу, а что с Крымом, там ответили: а мы о Крыме не говорим. Ирина Верещук, депутат фракции «Слуга народа», сказала следующее. Вот давайте послушаем. Там, в «Слуге народа», во фракции «Слуга народа» и в команде президента Зеленского понимают важность крымско-татарского народа для Украины? Ми не обговорюємо це питання, ми зайняті іншими питаннями на сьогодні. Ми реформуємо парламент, змінюємо регламент, голосуємо за економічні закони. Питання Криму у нас на фракції не обговорювалося. Задля цього ми і ініціюємо зараз, якщо ви дозволите, такі слухання спочатку в комітеті. Є спеціальний комітет, є люди від фракції «Слуга народу», які є членами цього комітету. Я відразу після нашої програми задзвоню і запрошу, власне, і я прийду із інших комітетів, щоб почути і виробити потім позицію фракції. Собственно, Ирина Верещук напрямую сказала, что Крым во фракции «Слуга народа» не обговаривался. Так как это понимать? Разве Крым – это не приоритетная тема для нашей страны? Давно вже ні. Я знову хочу дуже неприємні речі, може сказати, для вуха кримчан, але просто давайте ми перестанемо собі брехати. На жаль, от знову, я думаю, пані ведуча підтримає мою тезу. Як показують телерейтинги, як тільки ти починаєш говорити про проблеми Донбасу і Криму, рейтинг одразу
падає. Тому що людей не цікавить ні Донбас, ні Крим. Людям хочеться говорити про щось позитивне, а це ж негатив, там постійно якісь проблеми, у людей там проблеми жити, нема де когось арештували, там опять якийсь дві. Ну, слушайте, для людей может быть, но когда это Для говорит державы. представитель власти, да, это совсем другая история. Ну, я с вами Когда это абсолютно говорит погоджуюсь. депутат фракции, слуга народа, монобольшинства, это совершенно другая история. Дивіться, я думаю, що насправді є от єдиний позитив у всій цій історії з фракцією «Слуга народу» полягає в тому, що вони ще настільки недосвідчені і часто неадекватні, що вони можуть реально просто на голубому лозу викласти, як воно є насправді. Тобто ця подруга, Верещук, до неї дуже багато питань, дуже контроверсійна, м'яко кажучи. Постать, особливо з точки зору її позиції по багатьох питаннях державних, але менше з тим. Вона сказала правду, вони не обговорюють питання Криму, тому що в них немає ніякої стратегії дій. Розумієте, вони просто Но вони Зеленский просто не говорил, думають. что у него есть формула, Слушайте, помните, ну, на Ялтинской европейской стратегии. Да, на паркані теж щось написано, розумієте? Ну які, ви розумієте, люди ще буквально 3 місяці тому не було такого поняття команда Зеленського. Було там Зеленський, пару братів Шефірів, там ще хтось і все. Вони зараз з миру по ниці набирають людей, причому більшість людей, які зараз приходять на посади, це люди, які працювали Порошенка, розумієте? Буквально сьогодні Богдану призначили Юлію Ковалів. Пам'ятаєте, була Да. така прекрасна людина? Відповідно, вони справді, я думаю, як? От, наприклад, якщо брати Донбас, у них там і трошки інша стратегія, бо там є, я так розумію, певне сподівання таким, знаєте, бліцкрігом обіграти Росію за допомогою маніпуляції словами. Побачимо, чи вийде. А про Крим вони справді, я думаю, не думають, тому що вони думають, а що ж там думають? А як його возвращати? А хрен його знає. Ну, потім поговоримо, це зараз поки не важно. От я серйозно кажу, я думаю, що вона сказала правду. Вони справді про нього не говорять, тому що вони не знають, що з ним робити. А розумієте, в чому питання? Для них же є тільки один Бог – рейтинг. Типу, питання Криму – це в будь-якому разі рейтинг не підвищить ні при яких умовах. Тому краще нічого про нього не казати. Тому що людям це не подобається, люди від цього втомилися. Ну так і не будемо про це їм казати. Навіщо? Буде якийсь позитивний момент, де можна буде на цьому хайпануть. О, там ми скажемо. А зараз поки ні, ми нічого говорити не будемо. Ні. Тогда задача журналистов все-таки возвращать Крым в повестку дня. Ну, ми ж не потрібні, ви ж розумієте, ми ж з вами хто, тупі овці, да? За версією представників команди «Слуга народу». Пам'ятаєте Макса Бужанського? Є такий персонаж прекрасний. Ну, от ми тупі овці. Ні, ну я, звісно, трошки перебільшую тут, але розумієте, ні, звичайно, це наша робота, але ж питання в тому, наскільки людям це треба. Ну, типу, ми можемо кожен день бігати, кричати: «Ей, ребята, зверніть на це увагу!» А люди хочуть розважатися. Ну, для оккупированного Крыма, который сейчас нас это смотрит, для безумно. них это, Дай конечно, бог, важно. Да. Зеленский и Трамп встретятся во время саммита Генеральной Ассамблеи ООН. Это подтвердил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко. Давайте его послушаем. Зустріч із Трампом буде обов'язково. В нас є час для цього. І це не буде зустріч на полях, потискання рук. Обидва президенти знайшли час. Для президента Зеленського це взагалі перший виїзд в ООН. Він уперше братиме участь у Генасамблеї. Водночас годинна зустріч, під час якої передусім ми ставимо перед собою задачу налагодити зв'язок. Президент Зеленський двічі розмовляв по телефону з Трампом, але ми свідомі, наскільки важливо мати безпосередній контакт двох лідерів. Я поддерживаю Украину, но и Европа пускай тоже. Это сказал президент США Дональд Трамп. Давайте его послушаем. Я підтримую Україну з першого дня на посаді, але я розчарований, що інші країни не витрачають гроші. Тому я хочу, щоб Німеччина і Франція витрачали більше. Європейський Союз витрачав. У порівнянні зі Сполученими Штатами Америки європейські країни витрачають набагато менше грошей на Україну. І мені це зовсім не подобається. Ну что ж, каковы ваши ожидания от будущей встречи президента Зеленского с Трампом? Гадки немає, що вони будуть обговорювати. Навіть, знову ж таки, не буду... У нас, знаєте, от експерти, які ходять з каналу на канал, вони все знають. Я ні. Вибачте, я дурачок, я цього не знаю і гадки не маю. Ну, типу, в мене є, звичайно, певні там... Ну, я можу, звісно, сказати, там, це ж всі можуть сказати, про що вони будуть говорити. Це треба питати людей з команди Зеленського. Єдине, я хотів би звернути увагу, що Трамп продовжує відпрацьовувати цю свою тему про те, що європейці мають платити більше. І абсолютно в усіх темах постійно це випливає. Хоча, а до речі, это у него что? У него играет внутри вот этот бизнесмен Дональд Трамп, да, который... Це він на свій електорат працює. Ну він каже, типа, а чого там ми повинні платити за каких-то дурачков, типа, у нас тут своїх проблем вистачає. Ну це ж його риторика, з якою він, власне, став президентом, і я думаю, піде в президенти знову. Відповідно, він тут нічого не змінить. Але, звичайно, я думаю, треба розуміти, що мова піде обов'язково там, от про цей скандал, який зараз в Америці розгоряється, про те, чи, да, звичайно, чи була розмова, чи справді там у Зеленського
Зеленського в теці від СБУ там, чи від Шокіна, від кого там лежить цей компромат на сина Байдена, не знаю. Ну, напевно, вони будуть обговорювати. Взагалі, я вам скажу, що там неважливо, там любимо ми Зеленського, не любимо, але зараз йому взагалі тупо не позаздриш от в історії з Америкою, тому що от як ти не зробиш, буде погано. Цванк. Ну, звичайно, якщо ти зараз вирішиш не давати Трампу інформацію, наприклад, на Байдена, ну, значить, найближчий рік, а не дай Боже, і ще 5, якщо Трамп знову стане президентом, то, відповідно, ну, плохо буде. Очень. Якщо Байдену зараз допомогти, точніше, навпаки, якщо дати Трампу зараз, окей, на рік це вистрілить, але за всіма рейтингами, наприклад, Трамп, то програє всім. Розумієте, і він має шанси тоді отримати, наприклад, президента-демократа, який не забуде, так само, як Трамп не забув Порошенку історію от з цими всіми речами, з Манафортом, так само може стати президент, який не забуде Зеленському історію з Байденом. А как вы считаете, вообще Трамп и США заинтересованы в урегулировании ситуации в Украине? Ой, це дуже складне питання. Ну, ви знаєте, ну там є різні інтереси, абсолютно. Я думаю, Америка в першу чергу зацікавлена в тому, щоб видавити з російського, з європейського ринку Газпром і продавати там свій сланцевий газ. І Україна в цьому може дуже допомогти. У цьому вони точно зацікавлені. Вони, звичайно, зацікавлені, щоб ми були скалкою в п'ятій точці Росії, тому що насправді як? Америці дуже навряд чи потрібно, щоб Росія розвалювалась, там нічого подібного. Їм просто треба, щоб Росія не дружила з Китаєм. Оце їм треба. Ну це так, з мого хлопського розуму, тільки те, що я можу сказати. Але ж я не експерт, друзі. Це треба, щоб сиділи розумні люди і говорили, а не отакі от бла-бла-бла. Первые признаки оттепели между Киевом и Москвой есть. Об этом ТАСС сообщил глава службы внешней разведки Российской Федерации Сергей Нарышкин. Давайте его послушаем. Якісь, може бути, перші ознаки виявляються, але багато що залежить від готовності і здатності нової київської влади діяти рішуче, долати опір так званій партії війни. Ми розуміємо, що для нової влади це зробити досить важко. Богдан, вы журналист и находитесь постоянно в информационном поле, в информационном пространстве. Вот вы ощущаете какие-то признаки этой оттепели? Ви знаєте, я взагалі не сприймав би всерйоз заяви цієї людини, тому що це скоріше... Мы бы не воспринимали всерьез, если бы недавно министр иностранных дел сам Пристайко не говорил бы об этой оттепели. Ну, знову ж таки, я впевнений, що ця заява робилася, ну, Наришкіним, я маю на увазі, для того, щоби... Ну, грубо кажучи, йде певна дипломатична гра, в нас за великим рахунком Україна зараз Росію кинула дуже жорстко, тому що були там, я так розумію, якісь домовленості. І тут Штайнмаєр. Звісно, да, оце ця історія з так званою формулою Штайнмаєра, якої не існує. І в останній момент просто виходить Кучма, чи Пристайко в Мінську, і говорить рівно те саме, що говорив Порошенко. Один в один, прямо весь пункт перерахований, розумієте? В Росії це, звичайно, не забули, ну, але ж вони думають, що все одно Зеленський дурачок, він у нас на корпоративах виступав, тому його можна трошки перевпевнити. Я, чесно кажучи, сприймаю цю заяву просто як черговий, знаєте, вкид, типа, ні, ну хорошо, ви нас кинули, ну давайте ж попробуємо що. Тобто я не думаю, що там якісь є великі, насправді, пом'якшення. В чому вони полягають? Вибачте, ну в якому сенсі у нас пом'якшення? У нас стріляти перестали на Донбасі. Те, що там на камеру у нас там на станиці Луганській оці двіжі навколо моста, це ж не означає, що у нас щось змінилося. Чи у нас раптом там, не знаю, людей всіх відпустили з російських тюрем? Особливо ми взагалі сидимо на кримсько-татарському каналі, взагалі смішно говорити про якесь пом'якшення. Я взагалі не розумію. Ну то ні, я не думаю, що є якесь пом'якшення, просто це риторика, розумієте, не більше того. А куди воно виліться, тут, вибачте, навіть сам Зеленський, я думаю, ще не знає насправді до кінця і близько. Журналист Богдан Буткевич был гостем нашей студии. Спасибо вам большое. А мы вынуждены завершать информационный блок на телеканале АТР. Смотрите далее «Прайм» с Айдером Муждабаевым. У него в гостях экс-министр иностранных дел Украины Климкин. Не переключайтесь.